Одеський чорноморець прогнозована далі за 1/8 фіналу в Кубку України з футболу не пройшов. Один із фаворитів турніру «Шахтар» в першому таймі не форсував події, а вже після перерви донечани показали, хто на полі справжній господар, хоч гра відбувалася в Одесі. На 64-й хвилині гірники подали кутовий. Варакута невпевнено зіграв на виході. М'яч повернули в зону атаки, і Фернандо без опору розстріляв ворота одеситів з метрів 11. На 72-й хвилині атака «Шахтаря» призвела до того, що лівий захисник Ісмаїлі прострілив на дальню штангу, де Маркос Антоніо з метра пробив під поперечину. Ні за тим, ні за іншим виконавцем ніхто з футболістів чорноморця і близько не встигав. Грали команди, немов з інших футбольних галактик. Ще за 10 хвилин спрацював пресинг «Шахтаря», внаслідок якого Михайло Мудрик та Дентіньо втекли у контратаку. Під час гольової ситуації і півзахисник, і нападник обіграли двох опонентів кожен. Тому третій м'яч виявився особливо принизливим. 0-3 – заслужена поразка чорноморця.